Невід'ємне вміння топового кубера – це форсування орієнтації ребер. Якщо нормальними словами, то це навмисне покращення їх ситуації. Цей навик допоможе вам рідше виходити на погані OLL-и і частіше отримувати гарні ZBLL-и, і не тільки. В цьому відео ми пояснимо концепцію, як це взагалі працює, і покажемо деякі класні випадки, які варто запам'ятати, щоб швидше збирати. Ну і якщо ви не бачили наше відео по усіх алгсетах, дуже радимо подивитись. Там ми пояснюємо, що це таке, які вони є і які вам варто вивчити. Ссылка в описі. Ну а ми поїхали! Спочатку трохи термінології. Що взагалі таке орієнтація і орієнтовані елементи? Ну, конкретно ребра. Коли вони на верхньому слої, то досить банально верхній колір в нас нагору, тобто жовтий зверху або який у вас буде зверху. Якщо вони знаходяться в слотах, то вони повинні за рух R або L бути в такому положенні. Тобто, знову ж таки, нагору. Або можна просто це розуміти, ніби вони дивляться як нагору або на вас в цих слотах. Ось. Можна також дивитись на орієнтації ребер. Тобто, ребро – це орієнтоване, яке ви можете поставити нормально сюди. А те, яке ви не можете поставити сюди просто так, це ось таке. Тому що, як ви не стараєтесь, ви просто так не поставите. Вам доведеться робити інші рухи або перехват. На останньому слої такі орієнтації, вони допомагають нам з кращими алгами і, ну, не виходити на крапки або виходити на ZBLL, тобто. Але, загалом, можуть давати вам просто більший вибір того, як робити останні випадки кубіка. Грубо кажучи, все, що вам треба знати, що рухи F зазвичай змінюють орієнтацію якихось елементів. Наприклад, ось ця пара, ми її можемо загнати через F, і таким чином в нас зміняється орієнтація ось цих двох ребер. Причому це ребро в нас нормально орієнтоване, тобто ми можемо його і так загнати. Але при цьому ми можемо зробити ось в такій ситуації те ж саме. Тобто через F, але міняється орієнтація в нас одного бокового ребра і одного ребра F2L. Або ми можемо перехватити і не змінити орієнтацію. У випадку трьох ходівок, ну, тому що половина F2L-ів приводяться до них, немає такого простого способу змінити їх орієнтацію. Можна, звичайно, щось придумати, але зазвичай це не варто того. І ми просто ось так ось робимо. Теоретично можна там зробити щось в такому дусі, об'єднати і після цього вже зробити следж, тобто загін через фронт, але зазвичай, знову ж таки, це не варто того. Нам треба особо не змінювати кількість рухів, але спробувати отримати кращі випадки, ось і все. Також ці рухи можна використовувати, взагалі не змінюючи F2L-ів. Наприклад, в нас останній знаходиться ось тут, і рухи FR нам нічого не змінять. Але ми бачимо, що тут у нас два неправильно орієнтованих. І ми можемо просто зробити ось, точніше, не так, можемо просто зробити ось так, і ці ребра будуть у нас орієнтовані. І можемо далі продовжувати збирати цей випадок. Також в іншому контексті можна зробити ось так ось. Якщо в нас одне з ребер не орієнтоване, а інше якесь теж не орієнтоване, тобто F2L-не ребро і верхнє ребро не орієнтоване, ми можемо змінити ситуацію, навіть не знаючи, яку ми отримаємо, для того, щоб вони стали орієнтовані. Але нагадаю, що не треба намагатись орієнтувати усі ребра. Краще просто намагатись не робити крапок. А це, насправді, дуже легко. Вам знання банальних ось таких ось речей буде достатньо. Але треба пам'ятати, що не можна просто завжди робити загон через фронт, починаючи з F чи з R, і очікувати, що у вас ніколи не буде крапки. Тому що, ну, це не працює. Наприклад, в цьому випадку ми можемо загнати через фронт, і в нас буде крапка. А звичайним загоном в нас буде така ситуація. Але при бажанні можна, наприклад, тут зробити ось так і отримати вже скороченням ось цю пару. Є багато варіантів, треба самому думати і розуміти, як вони працюють. Так само ця пара, якщо ви не хочете перехватувати, ну, єдиний нормальний варіант зробити це ось так. Але воно викличе крапку. І не треба так робити. Краще або перехватити і загнати, або взагалі зробити звідси просто F-UF. Що не дуже комфортно, але так можна зробити. Також ви можете змінювати орієнтацію не тільки намагаючись отримати ZBLL чи не виходити на крапку, ви можете просто отримувати кращі випадки для F2L-ів, але це така більш продвинута і важча для зрозуміння техніка, але нічого не заважає вам просто посидіти і подумати інколи. Наприклад, в цьому випадку ви можете звичайним чином загнати це і вийдете на непогану ситуацію з перехватом. Але
Якщо ви загоните через фронт, можна зрозуміти, що це ребро змінить орієнтацію, і воно стане нормальною орієнтацією. І це може подарувати нам простішу або навіть дуже просту ситуацію, як в цьому випадку. В деяких випадках ви можете зробити майже однакові рішення, але вони будуть приводити до різних орієнтацій. Наприклад, тут можна зробити FUF і утворити пару, і зламати всі орієнтації, і вам доведеться ще раз робити через F, і це некомфортно. Або можна зробити F'U'F, і таким чином у вас вже не буде крапки. І так є дуже багато випадків, де ви не потребуєте робити додаткові рухи, а достатньо правильно вибрати спосіб рішення пар. В деяких випадках можна знайти мільйон альтернатив. Наприклад, ось ця ситуація. Можна зробити ось так ось. Можна зробити ось так ось. Можна взагалі загнати це через фронт. І, ну, не знаю, можна придумати навіть щось неоптимальне, і інколи теж неоптимальні рішення можуть бути непоганими. І завжди треба розуміти, що у вас може бути. І пам'ятайте, що в більшості випадків, якщо ви думаєте про орієнтацію, у вас не буде збілелу і не буде крапки. Майже завжди у вас будуть ось ці звичайні ситуації. Тобто або орієнтація літерою такою G, або літерою L, ну, як L, паличкою такою. І тепер трохи таких конкретних випадків. Щоб не виходити на крапки, не треба виходити на збілели. Тут ви, звичайно, можете зробити тут не так, ви можете зробити тут через F і потім тут через F, але воно цього не варте. Навіть якщо ви знаєте усі збілели, це так собі ідея. Просто зробіть так і отримайте нормальний PLL, наприклад, тут непоганий. В такій ситуації це трохи більш проблематично, коли у вас є триходівка, яка приведе до крапки. Тому що, ну, ви можете, звичайно, зробити ось так ось, чи ось так, і через фронт. І це, насправді, непогано, і мені здається, краще так частіше робити. Але є формула, яку я вам покажу. Грубо кажучи, єдина формула для цього. Вона ось така. R'D' RVURV'. І робимо назад. D, R. І в нас виходить триходівка вже з ZBLL-ом. Це, ну, це непоганий випадок, це досить гарний випадок, але не треба їм зловживати завжди. Так скажемо. І для задньої пари, і для лівої так само. Є, наприклад, для задньої в нас ось така ось ситуація. Робимо RD, RV, U або U'. Тут, до речі, немає значення. U будь-яке може бути. RV, D'. І одразу скорочуємо в триходівку. Ну і зліва так само, але мало хто зліва робить. Але, ну, якщо ви зліва не робите, то, я не знаю, це не дуже... Не знаю, що тут можна нормально зробити інакше. Але робиться так. L, D, LV, U, LV, D'. І скорочуємо в триходівку. Ці формули будуть в описі. Нагадаю, що це чисто концепції, і тут немає якихось залізних правил. І просто намагайтесь розуміти, як це працює, і намагайтесь придумувати щось цікаве. І з часом ви зможете робити прикольні речі і розуміти, як працює кубик. Наприклад, в такій ситуації можна... Ось так ось зібрати цей випадок, який не є найоптимальнішим по кількості рухів, але він дуже приємний і дуже швидкий, і хтось типу Тимони спокійно такими речами користується. Нагадаю, що форсування орієнтації ребер найкраще працює, коли ви знаєте інші формули, як, наприклад, декілька ZBLL-ів. Тому не намагайтесь занадто багато його використовувати, але завжди пам'ятайте про існування цього концепту. І я б радив вам самим спробувати поекспериментувати з різними рішеннями і знайти щось круте. Якщо знайдете, пишіть в коментарях. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей, бувайте!